Вітаю вас, друзі! З вами знову Ігор, і ми продовжуємо проходити Туніка. Сьогодні закінчимо, останній трофей залишилось забрати. Треба дістатися до рушниці, не взявши при цьому меча. Треба нову гру зробити. Так, тепер в опціях. Доступність, все увімкнено в нас. І тепер погнали. Якщо я все пам'ятаю, нам зараз треба взяти палицю. Палиця. Це-то по пам'яті доведеться йти. Без карти. Ну, що поробиш. І тепер біжимо в атол зруйнований. Десь він, мабуть, був непоганого вогня ще раз добути. Ну, це так, на всяк випадок. Збереглися. Не знаю навіщо, нехай це буде. Це не важливо. Тепер треба потрапити сюди. Тому що це буде набагато простіше. Зараз глянемо. Ні, то ще раз програємо. Тут загалом тоді не дуже довго прийдеться чекати. Якщо я з вогнем буду бігати. І ворогів швидко будемо виносити, і все буде круто. Десь тут door puzzle. Десь там поряд, по-моєму, були. Ці двері, котрі мені необхідні. Двері, котрі мені треба. Ага, внизу вони. Нібито вони. Down, right, up, left, up, right. Вниз вправо, вверх вліво, вверх вправо. Так, ну і з вогнем тепер вже ж, що там казати. Зараз ми тепер геройськи пробіжимо це все. Та я бачу, я ж кажу, яка ти молодець. Особисто кажу тобі. Та й ось, якщо можна. Так, тепер нібито нам, ну, якщо маленькими, то буду. Нібито сюди. Сподіваюсь, мені вдасться. Десь тут драбина була? Ага, ось вона. Нам треба взяти крючок, гачок, той що... Гачок-кішко, чи як це перекладається українською. Ну, тут ми зробимо, давай, сейв. Ну, це так. Просто. Тепер вниз, десь туди кудись правіше. Нібито, тільки ще ж, я ж не всемогутній. Не мега-мізки в мене. Сподіваюсь, по пам'яті якось знайти все, що мені необхідно. Ні, мене заморозили.
Ну і тут треба пробігтися і все, знайти саме гак той, де він схований. Так, а де я? Десь тут драбина повинна бути. Щось я не бачу драбини цієї. Так, є. Це ми взяли. Тепер можна відправлятися. Ось воно. Не вистачає ліхтаря, звичайно. Було б прикольніше з ліхтарем. Але що маємо, то маємо. Ох, ми врятовані. Там сейвився? Ну добре, то таке.
Чудово. Нам уже небагато залишилось. Більшу частину шляху ми вже зробили. Якщо не зарахую, то будемо обходити іншими шляхами. Або бомбочками, або ще якось. Це треба активувати, мабуть, наскільки я пам'ятаю. Але це не точно. Ну так, щоб плитки ці активувались. Нам потрібно активацію робити цієї штуки. А може і вони є тут? Я не знаю. Може я даремно це роблю. Активую ці, як їх називають. Ви зрозуміли. То сюди. Тільки нижче. Треба. Друзі, чудово. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, лайкуйте, коментуйте. А також не забувайте донатити на ЗСУ. Заходьте до пана Стерненка і можете підтримати цей канал, якщо будуть у вас вільні кошти.